Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Служба безпеки України провели обшуки у Києво-Печерському монастирі, яким опікується московський патріархат. Секретар Ради національної безпеки та оборони в інтерв'ю закордонним журналістам розповів, що всередині лаври силовики виявили ймовірно громадян ворожої держави. Як відомо, служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи, які проводили на територіях свято Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, Корецько-свято Троїцького монастиря та у приміщеннях Серненсько-Поліської єпархії у ПЦ на Рівненщині у взаємодії зі співробітниками Нацполіції та Нацгвардії. Було ретельно перевірено понад 350 церковних споруд і 850 осіб. Понад 50 осіб пройшли поглиблені контрозвідувальні опитування, в тому числі з використанням поліграфа. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема громадяни РФ, що перебували на території об'єктів. Деякі з них переперевірці документів надали паспорти та військові квітки СРСР, взагалі не мали оригіналів документів, а лише їхні копії, або ж мали паспорти громадян України з ознаками підробки чи пошкодження. Наразі щодо них здійснюється поглиблена перевірка. Також на території Києво-Печерської лаври перебував Дворічний громадянин України він може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства Антван. При цьому він є довіреною особою власника одноіменної російської компанії Антван Груп», громадянина РФ Орлова ОВ, який володів в Україні низкою земельних ділянок і закладів громадського харчування. Наразі це майно заарештовано у межах кримінального провадження. Крім того, у ході безпекових заходів виявлено проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. Готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень ніж ніж 100 тисяч доларів США та декілька тисяч російських рублів. Усі матеріали буде передано на відповідні експертні дослідження. Вказані безпекові заходи відбувалися в межах чинного законодавства. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і розповідання, як це визначено конституцією України. Однак Данілов констатував, що це не всі сюрпризи, які чекали на силовиків у божому храмі. Ми не будемо зараз говорити про гроші. Там були знайдені певні документи, і там були знайдені. Певні громадяни, швидше за все, громадяни Росії, і зараз ми намагаємося з'ясувати, що вони там роблять і чому вони там опинилися, сказав високопосадовець. Також Данілов зазначив, що розслідування триває і воно перебуває на дуже делікатній стадії. Питання обшуків храмів московського патріархату це питання національної безпеки України. За його словами, ми багато років заплющували очі на те, що відбувається. Водночас, журналістка Юля Петецька звертає увагу на той факт, що щось невеселий паша Мерседес. Попередню справу на нього заводили у 2018 році, але я як людина злопам'ятна, пам'ятаю всі етапи його великого. Шляху пише вона на своїй сторінці в Фейсбук. Зокрема, виселення з території Києво-Печерської лаври інфекційної лікарні Громашевського Лавра зіграла в цьому скотці провідну роль. Особисто наміснику Павлу Лебедю у миру Паша Мерседес було неприємно перебувати поряд із людьми, які гуляли, дістали всі хвороби, які тільки можна дістати. І взагалі такі лікарні тут не місце. Дуже сподіваюся, що найближчим часом наміснику стане вже приємно. І важкий хрест на Голгофу, який Лебедь обіцяв нести разом із Януковичем Пшонкою і Клюєвим, він понесе вже в іншому місці. Не факт, звісно, якщо з тисяча Року він очолює цей заповідник духу, отже, у нього добра криша, хоч і протікає. Багатолике кубло руського міра у вигляді ОПЗЖ, каналів Медведчука і інших медіаресурсів, дитячий садок порівняно з прокремлівською церковною братвою, яка безперешкодно і безсоромно відроджувала матінку Русь роками і десятиліттями, загиджуючи мізки мільйонам. Церковне обдурювання мас це не телевізор і не невинні сайти, а вкрай ефективна пропаганда, яка базується на максимальному послуху страху і смиренності. Власне резонансні скандали Паші Мерседеса з прокляними ображеннями журналістів зведено на цих ефективних метод. Мову підворіття в межах жахливих перформансів лаврський намісник знає просто чудово і довів це неодноразово. СБУ зараз регулярно навідується до різних заповідників. Нещодавно взяли за Сарафан метрополіта Іонафана Єлецьких, котрий керує Тульчинською епархією, який уклався у відродження матінки не менше Мерседеса, патріарху Кирилу, наше тисячоразове ура з його доповіді в Пітері. Єлецьких поки що висунули звинувачення за статтею 161 Кримінального кодексу України екстремізм до восьми років позбавлення волі. Якщо доведуть держзраду, до п'ятнадцяти він уже найняв адвокатів і розповів, що йому. Все підкинули, однак цілком очевидно, що ніхто йому не повірить. Не можна не помітити той факт, що влада все жорсткіше бореться з церквою московського патріархату, і не безрезультатно. Обшуки підтверджують той факт, що служителі там служать зовсім не Богу, а диктатору Путіну. Скільки ще цікавих фактів ми дізнаємося, незабаром можна тільки здогадуватись. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.